вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітаннячка на каналі «Сім нот свята». Сьогодні свій день народження святкує Савка Ангеліна із села Мала Уголька. Вітання полинуть до Чехії і вітає вас, дорогенька, зі святом. Люблячий чоловік Іван, син Міша, донечки Ніка та Ангелінка. Вітаємо тебе від душі з твоїм днем народження, кажуть найдорожчі. А побажати ми хочемо тобі найщасливішої жіночої доленьки з усіма її найприємнішими подаруночками та сюрпризами. Хай буде прекрасним кожен день, який ти, наша Люба, зустрічай із посмішки та обіймів найрідніших людей. Хай у житті примножиться все приємне і світле. Хай тебе оточують тільки прекрасні і щирі люди, а ми побажаємо радості цілий океан, і щоби ти ніколи не знала, що таке проблеми або складнощі. Щоби все було просто бездоганно в твоєму житті і завжди у 100 разів краще, аніж ти можеш очікувати. Пісня в дарунок від ваших найдорожчих хай прикрасить сьогодні ваше свято, Ангеліно.